Вітаю, з вами телеканал «Відкритий». Піднесеного настрою та вдалого дня вам бажають Валерія Майна та сурдоперекладачка Юліана Пуговкіна. І про головні події понеділка та вихідних – далі у випуску. Двох дітей врятували ДСНСники в Кривому Розі. Там на вихідних у Тернівському районі спалахнула квартира на першому поверсі п'ятиповерхівки. Під час гасіння полум'я рятувальники за допомогою пожежної автодрабини допомогли вибратися чоловікові з верхнього поверху, а також винесли на руках жінку та її двох дітей, наймолодшому 2 роки. Решті мешканців вдалося самостійно покинути задимлений під'їзд в результаті займання пошкоджено речі домашнього побуту, меблі та облицювання балконів. Загиблих та постраждалих немає. Ще одне масштабне займання сталося у передмісті Дніпра, у селищі Слобожанське. Горів ресторанний комплекс «Евріка» на вулиці Василя Сухомлинського. Першим спалахнув дах ресторану, після чого вогонь за лічені хвилини перекинувся на покрівлю автомийки. Полум'я стрімголов поширилось на внутрішні приміщення комплексу. На момент пожежі в приміщенні знаходились працівники. Пожежу гасили 37 рятувальників. До місця пожежі направлені додаткові сили і засоби для гасіння даної пожежі. На місці постраждалих загиблих немає. Загальна площа пожежі склала 500 квадратних метрів. Виїхав на зустрічку і врізався в огорожу. Вночі на житломасиві «Перемога» сталася аварія. На кільці у бік центру на великій швидкості рухався «Лексус». Водій не впорався з керуванням і буквально вилетів з дороги. Як з'ясувалось, кермувальник був у стані алкогольного сп'яніння та ледь тримався на ногах. Тест на драгері водій відмовився проходити. В ДТП ніхто не постраждав. Статистика йде на спад. В Україні минулої доби виявили понад 5 тисяч нових хворих на коронавірус. Це вдвічі менше, ніж показник минулого тижня, кажуть у Міністерстві охорони здоров'я. Водночас одужало більше 2,5 тисяч українців, 78 померлих від ускладнень. Тим часом на Дніпропетровщині минулої доби плюс 127 нових ковід-хворих. Побороли недугу 37 людей, 5 померло. Зараз ми разом з владою готуємо і госпітальну базу, і робимо все можливе, щоб людям надавати допомогу. 15 мільйонів в світі вже захворіли на омікрон, і ми вже точно знаємо, що цей варіант коронавірусу, тобто омікрон, є 7-8 разів заразнішим, ніж дельта. Першу п'ятірку термомодернізують вже цьогоріч. У Дніпрі за кілька місяців почнуть утеплення кількох багатоповерхівок, що є ОСББ. Все завдяки спільному проєкту міської влади та Державного фонду енергоефективності. Ініціативу вже презентували дніпрянам. Збори та голосування за участь у проєкті, зокрема, вже стартували в об'єднанні співвласників на вулиці Метробудівників 3 у Дніпрі. Багатоповерхівку з 10 під'їздів планують цілком утеплити і встановити 6 індивідуальних теплових пунктів. 50% вартості робіт профінансує держава. 30% зроблять за кошт міського бюджету. 20% грошей ОСББ надасть місто, як безвідсотковий кредит. Об'єднання повертатимуть гроші за рахунок економії енергоресурсів. Експерти кажуть, завдяки тепломодернізації платіжки мешканців зменшаться наполовину. Мы вышли за то, чтобы в нашей квартире было тепло. У меня угловая комната, квартира угловая и холодная одна стенка. Хотелось бы, конечно, чтобы дома было теплее. Я надеюсь, уже через 2-3 месяца мы увидим этот дом, окруженный лесами и люльками, и строители уже будут утеплять фасады, а в подвалах будут строиться и т.п. Если проект покажет себя успешным, дальше это расширять и масштабировать огромными количествами. Уже есть 42 ОСББ, которые подали заявки, и больше 100 стоит в очереди. На вартості законності і правопорядку 24/7. Сьогодні патрульні Дніпропетровщини святкують свою 6-ту річницю. З нагоди свята з опівдесятка правоохоронців Дніпра нагородили подяками, грамотами, наручними годинниками, а декому присвоїли навіть нові звання. 6 років тому перша урочиста церемонія проходила у сніжну погоду просто неба. Сьогодні ж подякували за віддану працю в актовій залі Дніпровського відділу поліції. Все через
через карантинні обмеження. Захисники правопорядку згадали, як змінилася служба за ці роки та висловили свої сподівання на майбутнє. За ці 6 років у нас з'явилися нові підрозділи, такі як школьні офіцери поліції. Да, це робота з самими нашими юними дітками. От, і також у нас з'явилися спецпідрозділи ТОР, ТАКТІМ. І ну, в цих напрямках ми розвиваємося і не залишаємося. Втілюємо, в ногу йдемо із життям, із новими технологіями, да, запускаємо теж, заходимо в інтернет, чат-боти свої запускаємо, працюємо із людьми. Що у нас потужний колектив, він сплотився і став на декілька разів краще, ефективніший, міцніший, надійніший, чим з моменту запуску. Олеже, прокидайтесь. Саме ця фраза має рятувати українських водіїв від сну за кермом. Юний розробник із Дніпра Давид Рябко запропонував систему, що попереджатиме аварії, якщо водій заснув під час руху. Протягом року десятикласник збирав дані і врешті-решт зібрав їх докупи. Про талановитого підлітка до Всесвітнього дня дітей-винахідників – наш наступний сюжет. Не дати чоловіку на фінальній стадії, щоб він уснув, а наоборот, за несколько, за 10-15 минут не дати чоловіку уснути за рулем. Рік тому десятикласник Давид Рябко вирішив, він рятуватиме водіїв. Сім'я Давида часто подорожує машиною, а тому нерідко хлопець ставав свідком дорожньо-транспортних пригод. Дуже багато проаналізував, багато підняв літератури. А ми зі сторони папи, я допомагали. То, що стосується медицини, які фази сна, на якому етапі це все, чоловік засипає, скільки від засипання до тої точки, коли чоловік відключається. Давид запропонував унікальний комплекс протидії сну за кермом. Це щось на кшталт вже відомих лазерів та камер, які по очах і нахил голови фіксують стан водія. Або ж як прилад антисон, що чіпляється на вухо кермувальника та після засинання пищить, каже юний розробник. Та у своєму концепті Давид вирішив не реагувати на сон, а попередити його за 15-20 хвилин. Перший фактор – ви чаще всього зіваєте. Наклоняєте голову, мишці розслабляються, шиї, і ви починаєте клівати головою, як говориться. І ще один з факторів – ви часто моргаєте, щоб не заснути. І ваш пульс становиться медленніше і медленніше. Це одні з самих основних факторів, по крайній мірі, які я замітив. За задумом Давида, попереджати сон мають датчики, вмонтовані в пасок безпеки. Вони фіксуватимуть уповільнення пульсу, камера, що зчитуватиме прискорене моргання, та лазери, що контролюватимуть положення тіла. Якщо всі ці фактори зберуться докупи, програма скаже: «Олеже, прокидайся». Мій батько, його звуть Олег, і мама, коли його буде, говорить «Олеже». Тобто система Давида попереджатиме не про те, що водій закуняв, а про показники, які свідчать про симптоми втоми і можуть призвести до ДТП. Однак ця ідея поки тільки проєкт, зазначають на міській станції юних техніків. Проте є всі шанси реалізувати цей кейс. Вона буде запатентована саме як корисна ідея. І так, Давид – це не перша його розробка. І як його ідея відрізняється від вже існуючих тим, що вона охоплює декілька симптомів, так і Давид відрізняється тим, що він може подивитися на проблему комплексно. Гурток астрономії та ІТ станції юних техніків Дніпра Давид відвідує вже 4 роки. Зі своїм комплексом протидії сну за кермом молодий розробник неодноразово здобував перемогу на всеукраїнських конкурсах з науково-технічної творчості. Лада Донець, Олександр Вернигоров, Open News, телеканал «Відкритий». Заліз на дах, а злізти сам не зміг. ДСНСники у Дніпрі врятували собаку. Пса зняли з даху магазина. Тварина була налякана і спочатку не підпускала до себе людей. Згодом бідолашного чотирилапого таки зняли спеціальним пристроєм для вилову собак. Пес не постраждав, його відпустили гуляти далі. І інформація наостанок. Перекриття проспекту Яворницького продовжиться, а саме ділянка від вулиці Словацького до вулиці Княгині Ольги. Це пов'язано з плановими роботами з будівництва метро та перенесенням комунікацій Дніпроводоканалу, пояснюють у мерії. Як курсуватиме громадський транспорт, а також схему об'їзду, дивіться на нашому сайті opentv.media. Сюжети переглядайте на нашому YouTube-каналі. Залишайтесь з відкритим та нехай все у вас буде добре.